Ціни за опалення та гарячу воду із травня цього року зростуть у середньому на 10-12%, адже підвищиться вартість газу для населення. Такі розрахунки наводять експерти енергетичного ринку. За їхніми словами, це призведе до накопичення боргів за комунальні послуги, хоча вони цього року і так різко зросли після того, як скоротилась кількість тих, хто отримує субсидію. Платежи за газ, они идут на счета со специальным режимом использования. Деньги от людей перестали поступать на эти счета. Ровно столько, сколько людей перестало получать субсидию. Ну или цифры весьма близки между собой. Газ и взагалі все энергоносії мають свою певну собівартість. Просто коли ти бачиш, ну з банально почнемо, заробітних плат там, в мільйони гривень топ-чиновників, які від держави керують цим процесом, ти розумієш, що їхні мільйонні зарплати, їхні броньовані кадилаки, їхнє шикарне життя, воно все закладається в ціну газу, за який платимо ми як суспільство, ми як споживачі.